9 в Україні. Усі ранкові новини середи оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 5 постраждалих унаслідок вибуху гранати у Харкові доправили до лікарні. Серед поранених два юнаки 16 та 17 років. У всіх потерпілих скалкові поранення, зазначили у поліції. Там вже встановили, що вибух стався через сварку. Почубилися компанія молодиків та 29-річний чоловік. Саме він і жбурнув гранату. Нагадаю, інцидент трапився у Харкові на проспекті Гагаріна напередодні близько 10-ї вечора. 6 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування з гранатометів та кулеметів гатили по позиціях армійців поблизу Новгородського, Авдіївки та Світлодарська. Одну провокацію зафіксували і сьогодні. Армійці були змушені відкрити вогонь у відповідь. У штабі запевнили, у війську без втрат. З українськими оборонцями на передовій поспілкувався наш Ігор Левенок. Усі подробиці у наступному матеріалі. Нам треба зараз прискорено пересуватися по складках місцевості для того, щоб противник не виявив нас і не відкрив вогонь на ураження групи людей. Нульові позиції нашого війська під Горлівкою. Бійці в окопах спостерігають. Вороги трохи вгамувалися, бо через їхні ж обстріли пошкоджений водогін. Працюють ремонтні бригади. Комунальні підприємства проводять там роботи, а вони в той момент, там я так скажу, так як думаю я, вони там відновлюють позиції. І коли все буде готово, знову почнуть кошмарити. Багатоповерхівки окупованої Горлівки немов на долоні, а це шахтові вежі на непідконтрольній території. Нерідко саме звідти супротивник відкриває вогонь. До того ж використовує заборонені калібри. Олександр розповідає, як просто в укріплення влучила керована протитанкова ракета. Один сидів на кріслі, а другий стояв одразу тут. І то есть одного викинуло, ну повністю не випав, а другий попав іменно в блок оцей. Ну, в одного там він попав головою, зато в нього трошки більше контузило, а цього ну, так слабенько. Бійці народилися в сорочках, уже й повернулися в стрій. Сергій, командир позиції, каже, на тому боці днями відбулася ротація. Недооцінювати ворога не можна, втім справи в нього кепські, говорить командир. Чисельність противника зменшується, і це помітно. Звичайно, що за ці кошти ніхто служити не хоче, бо навіть якщо перевести її на наші гривні, то це зовсім мізерна сума. А інша ротація з менш підготовлених і змішаних підрозділів. До 2018 року ця територія була під контролем супротивника. Тут є окопи, які залишилися ще відтоді. Українське військо з боями відтіснило звідси ворога, отримавши важливий плацдарм як для оборони, так і для наступу. Аби досягнути максимальної віддаленості противника від великих населених пунктів. Задля того, щоб противник не зміг своїм озброєнням добити до великих населених пунктів. Із Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал Інтер. Суд у справі про збиття Боїнга над Донеччиною сьогодні поновиться у Нідерландах. Це буде третій день слухання справи по суті. Напередодні продемонстрували відео, на якому зенітно-ракетний комплекс «Бук» прямує у бік Первомайського. Суддя також повідомив, що 20 свідків бачили у небі слід після падіння літака рейсу MH17, а ще є свідки, які чули шум та вибух. Також, за даними суду, є очевидці, які стверджують, що перебували неподалік місця пострілу, бачили ракетну установку та чули розмови щодо неї. Суддя зауважив, усі пошкодження вказують на те, що в літак влучили саме з бука. Експерти наголосили, що такі пошкодження Боїнга міг спричинити постріл з установки «Бук». Ми не знайшли жодних даних, що такі пошкодження могли статися через щось інше. Також не зафіксували пошкодження, які б свідчили, що по літаку стріляли з малих чи середніх калібрів або з більш важких, ніж «Бук». США продовжили санкції проти Білорусі. Це обмеження, запроваджені 2006 року з огляду на урядову політику, що підриває демократію в державі. Вони включають заборону фінансування, а також співпрацю з окремими особами та підприємствами. До санкційного списку, зокрема, увійшов і Олександр Лукашенко. Нагадаю, 21 червня нові санкції проти режиму Лукашенка має оголосити ЄС. Їх запровадять через примусову посадку іноземного пасажирського літака. 1385 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 77 пацієнтів померло, одужало майже 7 тисяч людей. Найбільше інфікувань у столиці, на Київщині та Харківщині, повідомили у МОЗі.
США ухвалили використання препарату від Альцгеймера. Це перші ліки за 20 років. На відміну від решти препаратів, ці діють не на симптоми, а на причину хвороби. Нині їх випробовують і у Великій Британії. Докладніше розкаже Світлана Чернецька. Альдосерезе у минулому – успішний хірург. Чоловікові довелося піти з роботи 10 років тому, коли діагностували хворобу Альцгеймера. Зараз він отримує чергову дозу адуканумабу. Останніх 4 роки Сереза – учасник клінічного випробування нового препарату. Я став впевненішим у собі та не роблю стільки помилок, як колись. Раніше я міг прийти на кухню і не пам'ятати, де лежить якийсь предмет. Тепер це вже не проблема. Мені набагато краще. Хвороба Альцгеймера смертельна. Вона вражає одного із 16 людей, кому за 65 років. Це найрозповсюдженіший різновид старечої деменції. І наразі існують лише препарати, які полегшують симптоми захворювання. Адуканумаб – перші ліки, які діють на глибинні причини хвороби. Ось тут ми бачимо зниження білка амілоїду. Дослідниця Кат Мамері показує зміни у мозку після застосування препарату. Він руйнує амілоїд. Це білок, який формує згустки, пошкоджує клітини і в результаті викликає проблеми з пам'яттю, мисленням та мовленням. Це дасть надію людям, які вже не мали на що сподіватися, людям, які відчайдушно шукають чогось, щоб допомогло. У Сполучених Штатах цей препарат вже схвалило управління з нагляду за якістю медикаментів. А у Великій Британії дослідження все ще триває. Чимало лікарів сумніваються у ефективності цих ліків і чекають додаткових випробувань. Одне з досліджень виробника було позитивним, інше – негативним. Американське управління вирішило, що дані позитивного дослідження досить обнадійливі, щоб схвалити препарат за пришвидшеною процедурою. Але щоб ці ліки залишилися на ринку, виробник мусить довести їхню клінічну ефективність. Наразі є підстави вважати, що збільшена доза адуканумабу значно сповільнює процес ослаблення когнітивних здібностей, і мозок пацієнтів працює краще. Це історичний момент. Перше лікування, яке змінює перебіг хвороби Альцгеймера. Тепер лише залишилося дочекатися доказів реального впливу препарату на щоденне життя людей. За останні 10 років розглядали понад сотню препаратів проти хвороби Альцгеймера. Жоден із них себе не виправдав. Тож, як мінімум, успіх адуканумабу дасть поштовх подальшим дослідженням у сфері боротьби з деменцією. І, можливо, посприяє винайденню дешевших альтернатив. Бо наразі рік лікування адуканумабом коштує $56 000. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні щороку росте кількість передчасно народжених дітей. Торік з'явилися на світ понад 22 тисячі поспішайок. Однак медики нині виходжують навіть кількасот грамових маляток. Останніми роками допомога таким дітям стала візитівкою чернівецьких лікарів. Більше розкаже Іван Сірецький. Ось такі малесенькі речі були в нашого Ваньки у місяць. Син Яни народився з вагою 650 грамів та 35 сантиметрів на зріст. Те, що хлопчик з'явився на цей світ – чудо. Медики одного із пологових будинків Чернівців умовляли жінку перервати вагітність. Адже на 23-му тижні дитина зупинилася у розвитку. 1%, що дитина буде жити. Тобто ми чекали, як кажуть, найгіршого. Водночас батьки вірили у краще і звернулися до перинатального центру, де малюк народився на 30-му тижні вагітності. Місяць лікарі боролися за його життя. Відтоді минув майже рік, і хлопчик нічим не відрізняється від інших дітей. Він у нас сидить з іграшками, грається, у ходунках бігає. Мама, бабусь, баба. Інколи тата, тобто він розмовляє вже. Другий батько Іванка та й сотень інших дітей – реаніматолог Денис Колюбакін. Уже 15 років він рятує життя новонароджених. І каже, найцінніше в його роботі – момент виписки і зустрічі з пацієнтами. На велосипеді в парку десь, знаєте, як приємно, там доктор, привіт, яка там маленька шпунька, як би тебе махає ручкою з косичками, так, з шоколадкою в рту. Ось це є приємний момент. Раді цього стоїть жити і стоїть трудитися. Порятунок недоношених діток, робота великої команди неонатологів, акушерів та медсестер. Перші реанімаційні заходи проводять відразу в пологовому залі. Для дитини важливо, коли вона народжується, саме такої, щоб ми змогли зберегти тепловий ланцюжок. Тому такі дітки поміщаються в спеціальний такий контейнер, де подальші всі маніпуляції, реанімаційні мероприємства. Потім у кювезі або інкубаторі для новонароджених дитину транспортують до реанімації, а після стабілізації стану від неї практично не відходять медсестри. Всі маніпуляції, годування, постановка вазикана,
вводення антибіотиків, все інше. Лікарі – це буквально огляд та спостереження. І то, коли дівчата бачать якісь нюанси, вони кличуть лікаря. Чернівецький перинатальний центр – один із перших в Україні, де дозволили родичам знаходитися у реанімації. Тут переконані, контакт дитини з матір'ю лікує. Тож дають жінкам хоча б потримати своїх крихіток. Як от цього хлопчика, який народився на 26-му тижні вагітності із вагою 900 грамів. У нього завжди дуже хороші показники, коли він лежить на мені. Так лікарі говорять. Додому ж малюків виписують, коли вони можуть їсти без допомоги медиків та важать щонайменше 2,5 кілограми. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. На Львівщині комунальники взялися креативно боротися з боржниками. Місцевий водоканал оприлюднив адреси та суми на рекламних щитах. Чи законне таке ноу-хау, дізнавалася Христина Гашенко. Вами пишається громада міста. 4 такі білборди з адресами боржників та сумами заборгованого. Старий водоканал розмістив на узбіччі головних вулиць міста. Люди таку ініціативу помітили одразу. З одного боку, це розголошення інформація, а з другого боку, це якась мусить бути міра для людей, які не платять. Я думаю, що вони повинні перше з людьми поговорити, чому така заборгованість. Може, люди там не живуть, може, що, може, як, хто знає. Не знаю. Я взагалі в шоці від тих сум 51 тисяча. Не знаю, може людина не в змозі сплатити. На білборди потрапили злісні боржники, кажуть комунальники. Суми за неоплачену воду різні – від 4 тисяч до 58. Усього ж з три водоканалу споживачі заборгували майже 9 мільйонів гривень. Отож, комунальники вирішили саме так змусити боржників заплатити. Їздять люди, їздять сусіди. Можливо, вони звернуть їм увагу. Підкажуть. Вікторія Стрийводоканалу заборгувала 6 тисяч гривень. Про те, що її адреса на білборді, дізналася із соцмереж. Каже, це не по-європейськи. Воно мусить бути, якщо це закон, воно мусить бути все закон. Тим більше, якщо це стосується органів державної влади. І заплатити за білборд такі гроші, немаленькі. Це в Європі навіть не може бути мова про таке. Навіть не можуть повісити на будинок, хто боржник. Це і захист приватної інформації. А ще вивісити мою адресу, це взагалі. Розміщена на білбордах інформація не є персональними даними, вважають міські посадовці, і методи боротьби з Стрийводоканалу цілком схвалюють. Персональні дані, наскільки я орієнтуюся, це є прізвище, ім'я по батькові. Законодавство ми не порушували і намагаємося достукатися до злісних боржників. А от юристи переконують, комунальники все ж таки порушили закон. Відомості про адресу проживання особи або про її майно відносини з іншими особами є такими, що дозволяють ідентифікувати особу та відносяться до персональних даних. Поширення такої інформації без згоди суб'єкта персональних даних несе адміністративну або ж кримінальну відповідальність. Знімати мотиваційні білборди у місті комунальники не планують, кажуть, ті виситимуть, доки не закінчиться договір оренди з рекламною компанією. А юристи рекомендують жителям адреси, яких потрапили на рекламні щити, звертатися до суду і вимагати матеріальної компенсації за моральну шкоду. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. Нищівний смерч пронісся американським штатом Колорадо. Синоптики кажуть, це був досить рідкісний вихор, що утворився на землі. Бо зазвичай торнадо виникають у грозових хмарах. Найбільше перепало округові Вельт, там зруйновані будинки та пошкоджені поля. Минулося без потерпілих, адже жителі регіону добре знають, як поводитися за небезпечних погодних умов. Цей округ відомий у США за великою кількістю торнадо. В Італії після карантину відчайдухи знову підкорюють гору Бренто. Тисячометрова скеля – ідеальне місце для бейсджамперів та вінгсьютерів, адже верх кручі майже абсолютно прямовисний, а внизу є широка долина для приземлення. Тож не дивно, що у пошуках гострих відчуттів сюди з'їжджаються спортсмени з усього світу. Про своє небезпечне захоплення кажуть, страшно лише поки стоїш на краю прірви, а потім дух перехоплює від адреналіну та довколишньої краси. Слонів у індійському національному парку Мудумалай протестували на коронавірус. Зразки взяли у 30 тварин різного віку – від дворічних слоненят до 60-річних старожилів. На результати аналізів чекатимуть кілька днів. Співробітники парку кажуть, вирішили діяти на випередження, бо побоюються спалаху інфекції. Минулого тижня на ковід захворіли леви із зоопарку в штаті Чинаї, а один із хижаків помер. Новий вид динозаврів відкрили австралійські науковці. Рештки стародавнього ящура знайшли випадково посеред ферми. Він виявився найбільшим з усіх, які жили на території сучасної Австралії. Історію південного титана розкажуть мої колеги.
2007 рік – сімейна ферма австралійського подружжя палеонтологів Маккензі. Чоловік з дружиною випадково дорогою до овечого пасовища натрапили на купу великих білих кісток. Маккензі покликали колег і разом з'ясували – це рештки динозавра. Аби усі їх відкопати і вивчити, знадобилося майже 15 років. Аналіз знахідок зайняв так багато часу, бо деякі з кісток важили кілограмів по 100. Їх треба було відсканувати, аби створити об'ємні комп'ютерні моделі та порівняти зразки з попередніми знахідками в цьому районі. З'ясувалося, нічого схожого ані в Австралії, ані будь-де у світі ще не знаходили. Австралійські палеонтологи відкрили новий вид динозаврів. Назвали його австралотитаном і дали прізвисько Купер, бо так називається річка, яка протікає неподалік. Ящер належав до групи завроподів, жив 100 мільйонів років тому. Заввишки був як двоповерхова будівля, завдовжки 30 метрів. Важив до 70 тонн. Попри грізні розміри, харчувався рослинами. Ми порівняли Купера з динозаврами з інших куточків світу, і він виявився справжнім гігантом. За розмірами входить до 15-ки, а то й 10-ки найбільших. Дивовижна знахідка на власній фермі дала подружжю Маккензі поштовх до втілення мрії. Вони заснували музей палеонтології. Допомогла міська влада, будівельні фірми надали екскаватори для розкопок, а сусіди допомагали діставати кістки із землі. На тому ж місці досі кипить робота під шаром ґрунту, і зараз знаходять нові артефакти. Немає нічого дивовижнішого, ніж натрапити на рештки динозавра просто на поверхні. Ще й такого, який науці досі не був відомий. Вивчати кожну кістку, з деталей збирати образ невідомої тварини, дізнаватися про неї більше. Це неймовірно цікаво. Австралія для мисливців за динозаврами – земля можливостей. Активно шукати рештки давніх ящерів там почали лише 20 років тому. Усе через складний для розкопок рельєф, здебільшого рівнини з товстим шаром ґрунту. Тож, за словами науковців, роботи тут найближчим часом вистачатиме. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Дитинча-лінивця народилося у зоопарку Бревард, що у Флориді. Співробітникам звіринцю доглядати за малюком доводиться власноруч, бо мама-лінивця піклуватися про нього відмовилася. Тепер тваринку цілодобово годують козячим молоком із пляшки, а спить дитинча з м'якими іграшками, бо маленькі лінивці зазвичай тримаються за маму. Стать немовляти поки що невідома, її визначають за допомогою лабораторного тесту. І це всі новини на тепер. Повертайтеся о півдні. Мої колеги вже готують наступний випуск, а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого дня та гарного настрою.